Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Без протоколу». З вами я і ведучий Дмитро Василець. Сьогодні у нас в гостях юрист Валерія Лутковська. Вітаю вас. Доброго дня. І в мене для вас перше таке запитання. Як ви стали омбудсменом? І чому ви приймали присягу в проході коридору Верховної Ради, а не як треба урочисто? Ой, ви знаєте, це складне питання, яке більше пов'язано із політичною ситуацією в той момент в парламенті. Я вже зараз погано пам'ятаю, саме чому так сталося. Була заблокована трибуна, наскільки я пам'ятаю, але, чесно скажу, я не приймала в даному випадку жодного рішення. Тобто мені просто сказали прибути в парламент, мені сказали вийти, мені сказали прочитати. Чесно скажу, в даному випадку для мене не мало значення оточення або місце, де я проголошувала цю присягу. Головне для мене була, власне, суть самої присяги. Мені здається, що протягом тих 6 років, що я була омбудсменом України, я цю присягу належним чином виконувала. А місце, де конкретно я її приймала, чесно, для мене не мало особливого значення. Дякую. І от у вас перша освіта – це російська філологія. Чому ви от за весь цей час, коли були омбудсменом, не приймали якихось дій для захисту саме російської мови? Адже у нас дуже цікава ситуація склалася. Я цю ситуацію відчув на собі, коли я російськомовний, думаю та розмовляю на російській мові. Російська мова для мене рідна, але в мене за всі роки не було російської мови в школі, і я повинен вчитися правильно писати російською мовою, намагався через там програми, які виправляють помилки на комп'ютері. Тобто, ну, це ненормальна ситуація в країні, коли більшість розмовляє на російській мові, а писати нормально не вміє на російській. Ви це не вважаєте, що це досить дивна ситуація і це реально порушення прав людини? Ви задаєте одразу декілька запитань. Я спробую їх розділити на групи. Ну, по-перше, чому я російський філолог? Тому що це було внаслідок того, що викладачем російської мови з зарубіжної літератури була моя мама, і я за нею, власне, і отримувала цю освіту, вважаючи, що це, мабуть, що один з найкращих варіантів для мене – краще дізнатися і про російську літературу, і про російську мову, які є дуже багатими. При цьому я дійсно російськомовна, як і ви в побуті. В моїй родині всі говорять російською мовою. Іноді от зараз зять може говорити українською. Це нам не заважає. Да, я вважаю, що право на мову і на, власне, вибір мови спілкування – це одне з прав людини. Але, по-перше, мені здається, що ви робите помилку, коли ви говорите про те, що більшість в Україні є російськомовними. Ну, я просто не знаю статистики. Якщо говорити Дані. можна говорити про Київ, та, скажімо. Про Київ, да, я тут погоджуюсь, більшість в Києві дійсно є російськомовними. Просто інше питання, що у нас, на жаль, питання вибору мови в якийсь момент в нашій достатньо миролюбній державі, в якій ніколи не було із цим проблем, і, до речі, ще не було і в 2012-му, 2013-му роках, раптом це питання у нас ставало політичним маркером. Але якщо ви подивитесь, коли воно ставало політичним маркером, то ви подивитесь, що це частіше за все відбувалось перед виборами. І так в середньому один раз на 5 років, в залежності від виборів або там тих типу виборів, які проводились в той момент, у нас раптом піднімалось питання. І це питання виносилось на певний там політичний гребінець хвилі. Я досить давно закінчив школу, мені вже 33 роки, але навіть тоді не було просто російської мови і не було її в принципі у школі. Тобто, як так склалася ситуація? Так, в 64-й школі. А, ми з вами ще з одного району, і я точно знаю, що в 64-й школі був чудовий викладач, думаю, що якраз в той момент, коли ви вчились російської мови, Майя Давидовна Холоденко, яка чудово викладала російську мову в 64-й школі.
Після програми я можу навіть документ показати, що в мене просто навіть немає російської мови в атестаті. А якщо говорити про час вашого навчання, то якщо я не помиляюсь, знову-таки, як дочка вчителя, наскільки я пам'ятаю той момент, то тоді батьківські комітети спільно з директорами вирішували питання стосовно виділення російської мови і школьного компоненту. І, відповідно, шкільний компонент, який був у кожній школі, то була варіативна частина програми, тобто була певна програма, яка є обов'язковою, була варіативна. І був шкільний компонент. В цьому шкільному компоненті була можливість в тому числі вивчення або англійської мови, або німецької мови, або російської мови. Бо коли я навчалась, ну, я старша за вас все-таки на 14 років, але тим не менше, коли я навчалась, у нас була і українська, і російська мова, і спеціалізована німецька школа, 149, не так далеко від вас. Ну, до речі, все ж таки, ну, ненормально, коли немає у шкільній програмі російської мови, і населення не може писати на рідній мові. Ну, це дійсно порушення прав людини. Чому ось саме з цього приводу не було ніяких заяв, ні жодних дій з вашого боку? Ще раз повторюсь, є достатньо давно, ще з радянських часів, коли навчалась я, є варіант того, що батьки спільно з директорами мали можливість обирати, яка мова буде профільною, і навіть не питання мови профільної, яка мова буде додатково вивчати з дітьми. Батьки вирішували це питання абсолютно вільно, абсолютно там спокійно і так далі. Я точно знаю, з цього приводу мої батьки нічого не вирішували. Але, тим не менше, значить, ваші батьки не входили в школі, в батьківський комітет в школі. Але при цьому така можливість завжди була. І моя дочка так само навчалася, моя дочка так само вирішувала питання стосовно того, яка мова є пріоритетною для неї. І вона вивчала російську мову, знову-таки, в тій же 149-й школі. Тому, відповідно, це, розумієте, питання стає у нас політизованим замість того, щоб знайти шлях, яким чином зробити це питання, ну, скажімо так, вирішити це питання цивілізованим шляхом. У нас питання стосовно мови стало закріпленим чітко в законі, стосовно російської мови, і от зараз ваші діти не зможуть, скажімо, обрати так само, і ви не зможете повпливати на вибір, тільки з моменту прийняття закону про мову от в нещодавній редакції разом з законом про освіту. Який коли вони повинен вже вступити в силу. Вдвох зараз от набудуть чинності. І, до речі, якщо ви прослідкували тоді за діяльністю уповноваженого з прав людини, то ви мали б помітити, принаймні за моєю діяльністю, що на засіданнях Комітету з прав людини я декілька разів висловлювала застереження стосовно того, щоб приймати саме в такій редакції, в якій зараз ці два ще тоді на той момент законопроекти, тому що, власне, мова йшла не тільки про російську мову як таку, мова йшла навіть про мову корінних народів, мова йшла про угорську, яка є важливою в Закарпатті, мова йшла про інші мови, які є важливими для національних меншин. Тобто ви погоджуєтеся з тим, що ці закони, які вступлять в силу, вони дискримінують російську мову? Вони дискримінують будь-яку мову, відмінну від української. Це так, да, це дійсно так. А чому, наприклад, зараз, з вашої точки зору, омбудсмен Денісова з цього приводу теж нічого не робить? Не знаю, я не можу це прокоментувати. Це власне рішення кожного конкретної людини, яка знаходиться на посаді омбудсмена. Але ж омбудсмен повинен все ж таки захищати права людини. Вони тут яскраво порушуються, а ми не бачимо ніяких дій. Тобто, з чим це зв'язано, з вашої точки зору? Не знаю. Думаю, що в даному випадку треба просто запитати, там прислати письмовий запит, думаю, отримати відповідь, тому що тут проблем не буде. Ну, я все ж таки маю надію, що вона завітає до нас у програму, да, і з цього приводу теж прокоментує цю ситуацію. Інше питання, от як ви оцінюєте справу проти Лавриновича? Адже ви працювали з ним, коли він був міністром юстиції, ходять чутки, що саме він лобіював вас на посаду омбудсмена. Тобто, яким чином ви можете прокоментувати цю ситуацію щодо конкретної кримінальної справи проти нього, і коли його, якщо я не помиляюсь, Печерський суд запроторив до в'язниці, яким чином ви його підтримували? Так, дійсно, у нас дуже хороші стосунки з Олександром Лавриновичем. Навіть ходили чутки стосовно наших родинних зв'язків, які я намагалась жартівливо з його дозволу
прокоментувати про те, що я є дочкою Лавриновича. На жаль, це було сприйнято абсолютно в прямому сенсі цих слів. У нас немає родинних стосунків, є просто хороші дружні стосунки особисті і плюс професійні стосунки, звичайно. Я з величезною повагою ставлюсь до цієї людини. Що стосується цієї кримінальної справи, я не впевнена, що буде зовсім коректно, якщо я буду зараз її коментувати, тому що в цій справі я так само виступаю в ролі свідка. Тому що я була заступником міністра юстиції в той момент, коли, власне, були ті події, які стали підставою для цього кримінального провадження. І саме з цього приводу ви не виступили в якось його захист? Чи це пов'язано, чи ні? Я не можу в даному випадку виступати на захист або не на захист, тому що я є свідком, це процесуальний статус в цьому кримінальному провадженні, і у випадку допиту суді... Тобто свідок і омбудсмен – це неможливо роз'єднати? Ні, почекайте. Давайте не будемо змішувати дві різні речі. Свідок в кримінальному провадженні і омбудсмен окремо. Якщо мова йде про свідка в кримінальному провадженні, то мої свідчення знаходяться в цьому кримінальному провадженні. І, ну, я думаю, що це не буде особливим секретом. Власне, мої свідчення були про те, що взагалі реєструвати кримінальне провадження стосовно посадової особи, яка виконує рішення Конституційного суду, це означає просто бути непрофесійним юристом і, відповідно, підписувати собі дискваліфікацію професійну. Про що, власне, я і повідомила слідчому, він мене уважно вислухав і навіть записав ці всі слова в протоколі допиту. Що стосується мене на посаді омбудсмена, то ви, мабуть, ще не в курсі, але омбудсмен взагалі не має права втручатись в будь-яку діяльність інших органів. Тобто мається на увазі, у нас слідчий є процесуально незалежним. У нас суд, є незалежним. І, відповідно, втручатись омбудсмен в діяльність суду просто не має жодного права. Відповідно, у нас за Конституцією судова гілка влади є незалежною. І порушувати Конституцію тій особі, яка має здійснювати нагляд за дотриманням конституційних прав і свобод, я думаю, що це просто неналежним чином вимагати виконання своєї діяльності. Або політизувати посаду омбудсмена. Я якраз навпаки намагалась максимально віддалитись від політики. Мені здається, що я змогла це зробити. І, відповідно, ні в цій, ні в будь-якій іншій ситуації, коли від мене вимагали втрутитись в судовий розгляд, єдине, що я робила кожен раз, в тому числі і по справі Лавриновича, я слідкувала за тим, щоб умови утримання особи в місцях позбавлення волі, ну, принаймні, були під контролем з точки зору дотримання прав людини. Їх неможливо привести на сьогоднішній день в Україні у відповідність до європейських стандартів, просто тому, що це просто нереально. Але, тим не менше, прослідкувати за тим, щоб умови принаймні були без, скажімо так, приниження людської гідності, ми можемо. І, відповідно, ми це робили практично в кожній, ну, більш-менш гучній справі, в тому числі і по справі Лавриновича. І ще, крім того, крім всього решта, щоб моніторити справу Лавриновича і якось таким чином на контролі тримати цю справу. Ну, звичайно, як же, як і по всіх інших справах, по яких, незалежно від того, були у мене тут дружні стосунки з фігурантами справи чи не було, обов'язково. У нас і монітори ходили в судові процеси, і, відповідно, ми відстежували ці справи для того, щоб розуміти взагалі ситуацію. Крім того, монітор з боку уповноваженого – це не те, щоб тиск на суд, але, принаймні, це певна, ну, скажімо так, певний значок для суду, що в даному випадку треба дотримуватись прав людини в тому числі. І, власне, це досить часто допомагало. Інше таке питання, чи підтримали ви так звану революцію гідності, адже разом із секретаріатом активно працювали так в майданівському такому, з майданівським, по суті, президентом, урядом. Тобто, як ви вважаєте, тобто це все ж був переворот з юридичної точки зору, чи якась революція? От з вашої точки зору. Я б, чесно кажучи, з задоволенням взяла цю вашу цитату і обов'язково б використала
коли б проводила якісь свої дискусії із тими, хто мене звинувачує в тому, що я нічого не робила під час Майдану. Тому я вам дуже вдячна за цю цитату, я її обов'язково використаю, коли наступного разу на мене почне нападати, наприклад, Олег Ляшко, який розповідає про те, що я нічого не робила під час Майдану. Але в даному випадку, знаєте, оці дві полярні позиції стосовно того, що ви приймали участь і підтримували Майдан, участь, не приймали участь окремо, і так далі. Я маю на увазі, тобто підтримали нову владу, да, яка оці дві полярні позиції, що мене, власне, дуже радує, вони показують, що я в такому випадку дійсно змогла зберегти певну відстороненість і об'єктивність по відношенню до тих подій, які відбувались під час Майдану. І, власне, в цьому я і вбачала свою основну роль – бути над всім тим, що відбувається. Ну, як юрист, ви зараз навіть цим питанням це підтвердили. Я вам дуже вдячна. Ну, а ви як юрист, як вважаєте, все ж таки це був державний заколот, переворот чи якась революція? Ну, власне, ви знаєте, я не дуже знаю, мені тут важко навіть самі собі пояснити, а чим відрізняється будь-яка революція від заколоту. Я, чесно, ну, революція, я не знаю. Це, якщо вірити енциклопедіям, там, Вікіпедії, це все ж таки зміна політичного ладу, наприклад, там, з капіталізму до комунізму, чи з комунізму там, до капіталізму, соціалізму, чи там рабовласницького строю. У нас такого не відбулося. Тобто, в принципі, якщо дивитися по міжнародним якимось таким от стандартам, можна, наприклад, так сказати, з вашої точки зору, все ж таки, що відбулося от з юридичною. Я знаю, що це дуже складне питання, і ну, дуже цікаво вашу точку зору з цього приводу послухати, адже ми розуміємо, що от була дуже така, знаєте, така хвиля патріотизму, всі ходили в вишиванках, тобто і це і ви, і ваш секретаріат, коли ви ще були на посаді, і це там поїдання кавунів, які доставили на баржі Гройсмана до Києва. Тобто, ну, це такий тренд, він був достатньо сильний, і ми бачимо, що в цих питаннях, я думаю, зараз потрібно розібратися, поставити крапки над «і» з вашої точки зору. Як це можна прокоментувати? Ви дуже якось політизовано змогли подивитись на речі, які не були політизованими за визначенням. Якщо говорити про кавуни, то, власне, це було виключно таке, знаєте, єднання секретаріату, такий певний тімбілдинг, те, що називається, для того, щоб просто людям зібратись в якомусь одному місці поїсти кавунів. Те, що в цей момент ці кавуни прийшли з баржі Гройсмана, мене не цікавило взагалі. Мене цікавило, щоб були кавуни, які люди зможуть просто поїсти в обідню перерву. І це, власне, ну, просто їх розвеселить і покращить їм настрій. Тому що, якщо ви думаєте, що працювати і опрацьовувати 60 тисяч звернень на рік, в яких величезна кількість людської болі, що це легко, то ні, це не легко. І, відповідно, секретаріат уповноваженого так само заслуговував на певне свято. От, відповідно, це свято їм і влаштували шляхом того, що вони мали можливість поїсти кавунів. Тому, якщо це порівняти, ще приєднати до баржі Гройсмана і так далі, ну, ви робите висновки, які не мають права на життя, я вам чесно скажу. Що стосується вишиванок, то, да, дійсно, у нас кожного року святкується вже багато років, не що не помиляюсь, День вишиванки. І в цей День вишиванки дійсно секретаріат приходив в красивих вишиванках знову-таки. Тільки в цей день? Так, да, цей день. Цей день. В цей день ми фотографувались на фоні секретаріату і говорили про те, що да, ми святкуємо День вишиванки. Власне, знову-таки, жодної політики. Тому, знаєте, я дуже намагалась, мені здається, що мені це вдалося, бути максимально незалежною від уряду Гройсмана чи будь-якого іншого прем'єр-міністра, який був в той час, так само, як і, до речі, і уряду Яценюка, так само, як і бути незалежною від політичних еліт, які на той момент були в парламенті, і бути незалежною від президента. Мені здалось, що дійсно нам вдавалось це робити, тому що ми і, власне, критикували
будь-який уряд, який був під час мого перебування на посаді омбудсмена. Ми критикували певні політичні сили за прийняття або за спробу прийняття і так далі. Ну, тобто ви мали змогу робити заяви якісь до політичних партій? Так, звичайно. А чому тоді до справи пана Лавриновича вони робили таких заяв щодо політичних партій і такі інші, тобто якісь дисонанси? Саме тому, що є різні рівні прийняття рішень. Є рівень прийняття рішень, наприклад, парламентом. Тоді, відповідно, моє звернення було адресоване парламенту. Є рівень прийняття рішення, наприклад, прем'єр-міністром. Тоді моє звернення було до прем'єр-міністра. У випадку, якщо мова йде про судове рішення, ніхто не має права втручатись в процес здійснення правосуддя. До парламенту звернутися могла, а от до суду – ні, тому що поважаю, до сих пір поважаю судову гілку влади. Але повернемося до питання, все ж таки, з вашої точки зору, те, що відбулося в Україні в 2013-2014 роках, це був державний переворот, так чи ні? Чесно скажу, навіть ніколи не оцінювала з цієї точки зору. Оцінювала це як право на мирне зібрання, яке гарантується Конституцією України. Як наслідок були певні зміни в схемі політичних еліт, які знаходились при владі, але це питання поза межами компетенції омбудсмена. Я це розглядала з точки зору права на мирне зібрання і право, яке гарантується Конституцією України. Угу. Зрозуміло. Для вас Надія Савченко – це герой. Ми знаємо, що, в принципі, так достатньо була сильна компанія «Фрі Савченко». Ви її підтримували. Як ви вважаєте? Для мене це людина, з якою ми досить часто зустрічаємось навіть зараз і по-дружньому спілкуємось. Ну, вона герой для вас чи ні? Герой чи ні? Це не знаю, знову-таки не оцінювала це з цієї точки зору. Ви ж її підтримували, коли була акція «Фрі Савченко»? Так, підтримувала так само, як і підтримувала Олега Сенцова, Володимира Балуха і інших осіб, які опинились за гратами на території Російської Федерації. Так, підтримувала, звичайно, і, до речі, як і підтримувала багатьох людей, які опинились за гратами на території України в цей час. Ну, тут це була робота, я так розумію, така да, підтримка то цих акцій, які але, там, щодо Савченко, знаєте, щодо Сенцова. Як ви знаєте, і не, власне, і не була присутня при прильоті жодного з них на територію України. Тобто я тут не в політичній еліті, яка це використовує для тих чи інших піар-акцій. Не моє. А чому, наприклад, ви і ваш офіс не ходили в футболках Фрі Савченко, коли вона вже сиділа в українській в'язниці? Ну, по-перше, поки вона сиділа в українській в'язниці, не те, щоб ми не ходили в футболку, тоді, якщо не помиляюсь, їх не було. Не випускали просто. А їх якось видавали вам футболки, а потім забирали? Так, ви знаєте, я приїхала в Варшаву, якщо я не помиляюсь, і там зустріла друзів, правозахисників, які сказали, от у нас з собою є такі футболки, хочете, от можемо сфотографуватись. Кажу, добре, давайте сфотографуємось. Потім у мене просто не було такої футболки, я вам чесно скажу, я не знаю, де вона поділась. А що стосується, власне, того, коли вона знаходилась в умовах вже ув'язнення на території України, то так само, як і по справі Лавриновича. Монітори, які відслідковували стан дотримання її прав в ув'язненні, раз, і монітори на судових засіданнях, два. А як це можливо було виконати, якщо, наприклад, СІЗО СБУ, воно, в принципі, знаходиться поза законом, а Савченко сиділа саме в ньому? Тобто, тут таке питання, що, в принципі, омбудсмен потрібно і одразу, якось реагувати, да, одразу на це. Поясню. Те, що слідчий ізолятор Служби безпеки України, він називається навіть не слідчий ізолятор, в нього інша назва, але тим не менше, по суті, він є СІЗО. Те, що він знаходиться поза законом, ви можете прочитати в доповідях уповноваженого до парламенту, починаючи з 2013 року. Я постійно про це наголошую і говорю парламентарям, що це нікуди не годиться, що ми маємо на сьогоднішній день слідчий ізолятор, який поза межами закону. Але, ну, да, я розумію, доповідь вона складна, важка, і там 600 сторінок кожного року, це важко знайти, але тим не менше, це було в доповідях, і кожного разу я про це говорила. Що стосується того, чи можна було відслідковувати, да, можна було, тому що саме завдяки мені було створено національний превентивний механізм проти катувань, завдяки якому, власне, були відкриті двері до будь-яких місць несвободи, включаючи ізолятор СБУ, для співробітників секретаріату, плюс тих представників громадськості, які захотіли бути моніторами національного превентивного механізму. І ми заходили в будь-який час
дня або ночі заходили для того, щоб подивитися, що ж, власне, відбувається за закритими дверима. І такий моніторинг тягне за собою не те, щоб покращення ситуації у кожної конкретної людини, хоча це і це також було. Але він тягне за собою певну превенцію порушень прав людини, тому що керівник відповідного закладу просто знає, що двері можуть відкритись в будь-який день. Ви робили заяви, коли Савченко знаходилася в ізоляторі СБУ, що це незаконно, тому що ізолятор, в принципі, сам незаконний, і цю ситуацію треба змінювати. Тобто були ініціативи і заяви з вашого боку, щоб Савченко перевели до Лук'янівського СІЗО міста Києва, так? Ні, це не так, тому що стосовно ізолятора СБУ, це було постійне нагадування парламенту, тому що саме парламент має врегулювати це питання. Існує місце несвободи, яке не відповідає закону. Зрозуміло, парламент має законом врегулювати або не врегульовувати, але тоді відповідно і закрити відповідне місце несвободи. А що стосується Савченко, то і було рішення суду, в тому числі було рішення суду стосовно місця утримання, змінювати рішення судів омбудсмен не має жодного права. Зрозуміло. А от у нас є, склалася така ситуація, коли президентом був Порошенко, у нас розпочалися політичні репресії, у нас дуже багато політв'язнів з цього приводу, там Руслан Коцаба, я, мій колега Євген Тимонян, Муравицький, Волков. І це тільки журналісти, які потрапили за грати з політичних причин. Це говорять і закордонні міжнародні правозахисні групи, це говорили і євродепутати, вони теж мали змогу ознайомитися з матеріалами справи і зрозуміти, що там чисто політичне переслідування. Тобто цих справ реально тисячі в Україні за ці роки накопичилось. Дуже багато людей по ним отримали такі так звані фейкові вироки і зараз відбувають покарання. Досить багато людей ще досі чекають якогось рішення суду. Чому, наприклад, коли ви були омбудсменами, повинні були захищати права громадян України, не було жодної заяви, що у нас в Україні йдуть політичні репресії і є, в принципі, політв'язні? Давайте ще раз почнемо з того, що омбудсмен не є політиком. Всі ті, кого ви перерахували, хто говорив про наявність політичних репресій в Україні, це були політики. Да, ви самі називали євродепутати і так далі, і так далі. Правда? Ну, це задача омбудсмена вирішувати це питання, тому що ви ж робили заяви щодо Савченко, Сенцова та отримуваних осіб, які знаходились на підконтрольних територіях. Тому омбудсмена спробувати втягнути в політичну боротьбу, а я вам хочу просто показати, що омбудсмен цього робити не має. Ви мене і зараз підштовхуєте. Тобто, чому ви, як політик, тоді не виступили і не сказали, що у нас є політичні переслідування? Якщо я не помиляюсь, по ваших справах і були монітори у вас в місцях позбавлення волі, поки ви утримувались, і крім всього решта, у вас в процесі були монітори, до речі, так само, як і в справі Руслана Коцаби і так далі, були монітори, які постійно відслідковували ситуацію в судах. І те, що робилось за лаштунками, це, власне, не те, що я сьогодні хочу оприлюднити. Це інше питання. За лаштунками теж були певні процеси. Але Тиснули, що ви не висвітлювали цю тему, я правильно розумію? Ні, абсолютно. Ви неправильно мене розумієте, ви не хочете мене почути. Ви не хочете почути мої слова, юриста і омбудсмена, про те, що омбудсмен не має права втручатись і змінювати судові рішення. Так само, як і не має права вказувати судам: шановні, тут політичні репресії, ви не маєте приймати рішення про тримання або про продовження тримання під вартою. Немає права це робити омбудсмен. Немає. Просто тому, що є розподіл, чіткий розподіл гілок влади згідно з Конституцією України. Я юрист, я вмію читати Конституцію. Якщо я правильно розумію, якщо, наприклад, права людини десь порушують в Росії чи в Криму, ви можете реагувати. А якщо порушують в Україні,
Держава порушує права людини. Ви не можете реагувати. Правильно я розумію? Ні, ви неправильно мене розумієте. Тому що навіть тоді, коли мова йшла про затримуваних на українців на території Російської Федерації, то тоді мої звернення так само були максимально наближеними до тих стандартів, які мають омбудсмени в своїх країнах. І якщо я і займалась питаннями Савченко, питаннями Сенцова або інших політичних в'язнів, я зверталась до омбудсмена Тетяни Москалькової, до омбудсмена Елли Панфілової з проханням посприяти, але навіть мої прохання були в межах того, що я дозволяю собі на території України. І жодного, скажімо так, прохання з виходом за межі повноважень омбудсмена ви не знайдете, якщо проаналізуєте уважно мою діяльність. Що стосується української ситуації, то так само в Україні я відстоювала і буду відстоювати в подальшому ситуацію про те, що а. омбудсмен поза політикою, б. омбудсмен не має права втручатись в здійснення правосуддя просто тому, що це інша гілка влади, яка не може... Тобто, якщо держава порушує права людини, ви не маєте права втручатись? Ну, ви ж мене погано чуєте. Я вам кажу про здійснення правосуддя, ви кажете про державу. Якщо держава порушує права людини, то в таких випадках звернення може бути до держави, в залежності від того, хто конкретно порушує права людини. Це може бути, скажімо так, певний... Слідчий орган, прокуратура, суди. Ну, давайте відкриємо з вами закон і почитаємо, що саме має робити омбудсмен. Омбудсмен має здійснювати... парламентський контроль за дотриманням прав людини, конституційних прав людини. Парламентський контроль не означає, що омбудсмен може втрутитись в незалежну діяльність слідчого, в незалежне здійснення правосуддя. Не має права цього робити омбудсмен. Ну, тобто, в Криму на непідконтрольній території має право робити заяви, а в Україні... Я втручалась в кримські справи. Ну, все ж таки, робили заяви щодо... Потрібно звільнити Савченко, потрібно звільнити Сенцова, потрібно... Я саме такі заяви робила. Ви знайшли саме таку заяву. Ну, дуже багато було інформації в інтернеті щодо... Ні, ви саме таку заяву знайшли про те, що я втручалась в російське правосуддя, наприклад. Я просто аналізую заяви, які ви робили щодо політв'язнів, які знаходилися за кордоном, чи на непідконтрольній території. Ви не хочете проаналізувати заяви, ви хочете зробити певні, повісити певні політичні ярлики. Я не хочу, щоб ви вішали такі ярлики. Зрозуміло, а все ж таки, якщо подивитись на конкретну роботу, я її, можна сказати, що побачив зсередини, коли я був у СІЗО. До мене доходила кореспонденція, мені адвокат передавав, і там були просто стандартні відписки про те, що ми не вбачаємо ніяких порушень прав людини, все добре, все йде по закону, згідно там, з таких-то статей, крапка, все. Якщо ми подивимось на конкретну роботу щодо моніторингу конкретно моєї справи, тобто на суди приходила якась людина, яка говорила, що я від омбудсмена та фіксую тут, що тут відбувається. Мій адвокат каже, що тут відбувається таке-таке-таке процесуальне порушення. Як ви будете за якимось чином висвітлювати, де це буде інформація? Де вона вся буде, ця інформація, яку ви зараз зафіксуєте з моїх слів? Ви ж бачите, що це явно порушення. Але відповіді, по суті, не було. Ми просто фіксуємо і все. Тобто, ніде не публікується ця інформація з слів представника вашого на той момент. Ніяких заяв з цього приводу не робимо. Тобто, якщо ми бачимо якісь реальні процесуальні порушення, їх там безліч було, і це зафіксували всі, навіть закордонні міжнародні правозахисні компанії. А от український представник, який теоретично повинен займатися тим, щоб фіксувати і оці саме процесуальні порушення, він нічого не зафіксував. І він, коли засідання вже закінчувалося, ви що зафіксували? Ні, я вважаю, що все пройшло по закону. Тобто, ну це якийсь нонсенс. І мене дуже дивувала, в принципі, позиція, а навіщо така, от, по суті, знаєте, як на російській, служба соболезнувань. В принципі, навіщо тоді це все, навіщо туди витрачаються якісь бюджетні кошти, їм якусь зарплатню платять. Ну, це абсолютно якісь непотрібні люди. З моєї точки зору, як з людини, права якої вони повинні були за якимось чином захищати. Цікаво. У вас був адвокат, да?
Декілька. Декілька. А при цьому ви хотіли, щоб вас ще хтось захищав? Якщо порушуються права людини, якщо є представник омбудсмена, я логічно думав, що він повинен якось фіксувати і ви десь опубліковувати. Ви спробували відкрити кодекс процесуальний, в якому чітко зазначено, хто має право і як реагувати на порушення прав людини. І якщо б ви прочитали кодекс, в кодексі було б написано, що в даному випадку адвокат, тим більше, якщо їх декілька, мають право все це зафіксувати і відповідним чином оскаржити будь-які процесуальні порушення. Але якщо ви в кримінальному процесуальному кодексі станом на сьогоднішній день знайдете мені функції омбудсмена, я обов'язково висловлю своє незадоволення тим представником, який тоді, тоді був. А тоді який сенс, що там є представник омбудсмена, я щось фіксую, якщо він не має права цього робити? Так без проблем. Треба було ж сказати, я б просто прибрала свого працівника звідти. Але от Руслан Кацаба, наприклад, був дуже вдячний за те, що представник омбудсмена був в суді, і це, відповідно, певним чином налаштовувало або стримувало суд від порушень, або налаштовувало на те, щоб захищати більше права людини. Ну, давайте поговоримо з Русланом Коцабою, відповідно, тоді, ну, треба було просто сказати, я б не витрачала час цього працівника на моніторинг ваших судових процесів. Я зараз просто хочу зрозуміти, в чому сенс. Тобто, я просто зараз говорю, що я пройшов на своїй практиці. Ви не просто хочете зрозуміти. Ви хочете зрозуміти, задаючи питання, одразу обвинувачуючи, так? Розставляючи акценти стосовно того, я що там невідомо в зв'язку з чим платились гроші і так далі. Ви дійсно не знаєте, але питання ви задаєте неправильно. Тому, відповідно, я повторю ще раз. Кримінальний процесуальний кодекс не містить жодної функції омбудсмена по можливості його втручання в здійснення правосуддя. Це мали б робити ваші адвокати. Але у нас, на жаль, патерналістське суспільство. Суспільство, яке передбачає, що ми не будемо в даному випадку розраховувати на адвоката, ми одразу скажемо про те, що всі суди погані, і, відповідно, нам потрібен добрий цар або якийсь посланник царя, який вирішить всі мої проблеми одразу і, власне, одним змахом чудової палочки. Тому у нас величезна кількість звернень до президента України. Ви, як гарант Конституції, маєте захистити мої права. Величезна кількість звернень до омбудсмена, і всі дуже ображаються. Чому омбудсмен раптом каже про те, що в даному випадку треба було звертатись до суду? Ти ж омбудсмен, ти ж отримуєш заробітну плату з державного бюджету. От сходи і захисти наші права. Ні, шановні. Ні, вибачайте. Є у кожного власні повноваження. Тобто у омбудсмена одні, у адвоката свою. І у президента інші, абсолютно інші і різні. Ну, тобто люди повинні ще самі це робити. Да, ви знаєте, в деяких випадках людина сама має захищати свої права. А так? Ще вона у в'язниці? У випадку, якщо вона у в'язниці, у неї є адвокат, а це обов'язково є адвокат, навіть якщо немає платного адвоката, є безоплатний адвокат. І для цього створена система безоплатної правової допомоги. І в такому випадку людина саме згідно з кримінальним процесуальним кодексом, якщо у в'язниці, то відповідно це кримінальне провадження, має захищати свої права в умовах, передбачених КПК. Якщо подивимося на цю ситуацію, не конкретно на моєму випадку, і просто абстрагуємося те, що от зі мною відбулася така ситуація. Подивимось на інші суди, там, де теж представник омбудсмена приходить на судове засідання, і яким чином він позитивно чи негативно впливає на процес, що він робить конкретно, яка в нього функція? Конкретно він дійсно фіксує будь-які порушення прав людини, які відбуваються. Відповідний звіт іде уповноваженому з прав людини. Спочатку керівнику відповідного департаменту, після того уповноваженому. І у випадку, коли кожного року уповноважений готує доповідь в парламенті про ситуацію з правами людини, зрозуміло, що питання правосуддя так само зачіпаються так чи інакше в цій доповіді. Зрозуміло, що не шляхом тиску на суд ви маєте прийняти таке рішення або таке рішення. Ні, такі вказівки уповноважений давати не має права. Але він має право говорити про певні системні проблеми.
І якщо ви відкриєте доповідь за 14-15 роки, то я впевнена абсолютно, що ви там знайдете. І там просто не було прізвищ, вони анонімізовані, ці всі посилання, але за бажанням ви там знайдете в тому числі і ситуацію із вами, і в тому числі ситуацію з Русланом Куцабою. Але просто вони анонімізовані. І говориться не про конкретно, скажімо, вашу справу або справу Куцаби. Ні. Говориться про ті системні проблеми, які спостерігались в таких резонансних справах, на яких були монітори уповноваженого, для того, щоб парламент відреагував і належним чином змінив ситуацію, змінив законодавство. Тому що як тільки парламент, власне, ну, чому доповідь подається в парламент? Тому що це для парламенту певний напрямок роботи, як поліпшити ситуацію з правами людини в державі. Про це рапортує омбудсмен, парламент приймає це до відома і, відповідно, має змінити законодавство. Добре, зрозуміло. А от ви погоджуєтеся з тезою, все ж таки, що в Україні відбувалися все ж таки політичні репресії за часів Порошенка? Так чи ні? Не тягніть мене в політику. Я її, чесно кажучи, не дуже сприймаю і не дуже розбираюсь, розумію і так далі. І тому, власне, в політику і не йду навіть після того, як закінчила свою каденцію на посаді омбудсмена. А де тут політика? Тут порушуються права людини чи ні? Тому що хтось буде говорити про те, що політичні переслідування існують зараз, хтось буде говорити про те, що політичні переслідування існували тоді. Що таке? Колись мені задали це питання, чи відслідковую я ситуацію з політичними в'язнями. Я пояснила, мені все рівно, чому людина опинилась в місцях позбавлення волі. Я буду відслідковувати долю кожного, хто там опинився, для того, щоб покращити ситуацію із системою відбування, системою тримання в місцях на свободі. А яким чином тоді реагувати, наприклад, на, от, якщо правоохоронний орган, от, умовно, сфабрикував справу, ну, фейкова справа, кримінальна. Якась буде реакція омбудсмена, в принципі, не саме хто вас, а якогось іншого? Хто визначає, що це фейкова справа? Ну, можна ж подивитися матеріали справи і зрозуміти це все. Да? Як? Ну, от скажіть мені, будь ласка, як... може забезпечити це питання і показати матеріали справи. Я вам хочу сказати, що я зараз, як практикуючий адвокат, можу будь-якому клієнту довести фейковість будь-якого кримінального провадження. Абсолютно спокійно, при бажанні. Якщо мені буде вигідно в даному випадку переконати в цьому клієнта, я можу це зробити. Ну, я маю на увазі, хто має такі визначити, конкретні справи, наприклад, хто Руслана має Куцаби, визначати, Мурі, що в даному випадку є фейкове звинувачення. Для того, щоб сказати, що це звинувачення не має права на життя, справа має дійти до суду і має бути виправдальний вирок суду. Тоді, да, ми можемо говорити про те, що тоді ми можемо говорити про те, що в даному випадку обвинувачення було неналежним чином, неналежне, так? Тому що людину виправдали. Або кримінальне провадження закривається за реабілітуючими обставинами. Теж питань немає. В усіх решта питаннях це політична оцінка або суб'єктивна оцінка кожної конкретної особи. Не повірити, з ким не розмовляла всередині системи вже виконання покарань, всередині пенітенціарної системи, всі мені говорили про те, що вони засуджені незаконно. Всі. Ну, не було жодної людини, які б не сказали, що да, дійсно, я думаю, дійсно вчинив злочин. Але є ще міжнародні компанії, як правозахисні, є ще євродепутати, є ще дуже багато ще структур, які, в принципі, теж можуть аналізувати. Якщо в кримінальній справі написана повна нісенітниця, наприклад, у Куцаби, у мене, мені написано, що за налаштування ютуб-канала мені загрожує від 8 до 15 років. Тобто, ну, євродепутату не потрібно було бути якимось спецюристом, щоб зрозуміти, що це просто якась нісенітниця, і зробити якийсь висновок, аналізуючи ще інші матеріали справи, які вони отримали. Євродепутат як політик має право на будь-які свої політичні висновки. Я ніколи цього не заперечував. Добре, зрозуміло. А чи вважаєте ви Петра Порошенка державним злочинцем, так чи ні? Да. В даному випадку можу сказати, да, дійсно вважаю. Я особисто, да. Зрозуміло. А як ви оцінюєте закон про так звану люстрацію? І як ви можете прокоментувати рішення ЄСПЛ з цього приводу, там, де засуджено і дійсно там знайшли порушення прав людини у цьому законі?
Абсолютно погоджуюся з рішенням Європейського суду. Воно абсолютно відповідає, практично відповідає тій заяві, яку я свого часу робила стосовно прийняття законопроекту про люстрацію. Тобто ви робили заяву і критикували закон люстрацію, казали, що там порушуються права людини? Так. А чому тоді якось не було якоїсь реакції цього приводу? Як ви вважаєте? Тому що тоді був певний такий політичний позитивізм, коли всі вирішили, що ні, нам такий закон дуже потрібний, тому що ми маємо позбутись чиновників часів Януковича. Не розумію, чому вони були, власне, дуже хорошими професіоналами. Більше того, звинувачувати людину тільки за те, що вона працювала за часів Януковича чи будь-яких попередніх президентів, працювала на певних посадах, звинувачувати її в чомусь – це порушення презумпції невинуватості, про що, власне, я говорила в заяві. Ну, тобто ви все ж таки критично ставились до цього закону і яким чином реагували? Так. Зрозуміло. А от як реагували на порушення прав людини на Донбасі? Тобто там реально дуже гостра ситуація і щодо переселенців. Тобто ми розуміємо, що 400 гривень, які отримують переселенці, які втратили все, ну, це якесь таке знущання навіть, тобто немає ніякось, якогось механізму. Тобто, якщо ми подивимось на майно втрачене там, то там всі рішення з цього приводу, я так розумію, заблокували, і навіть ЄСПЧ не може там розглянути з цього приводу питання, якось дати зрозуміти державі, що цим людям потрібно хоча б щось компенсувати, тому що люди не винні, що стався такий конфлікт, особливо ті, які переселенці. Ну, ви знаєте, в даному випадку є взагалі-то стандартна відповідь. Можна відкрити сайт уповноваженого станом на 14-й, 15-й, 16-й, 17-й рік. Мені переселенці так і казали, що вони крім відписок стандартних нічого не отримували. А що ви конкретно хотіли, щоб вони від мене отримали? Допомогу більше сплатити, чи що конкретно я мала зробити? Ну, я просто цікавлюся, були якісь спроби, заяви з цього приводу? Так, були. Мабуть, якісь натяки, що це неправильно? Так, були. Їх було досить багато. І переселенцями взагалі займались, взагалі окремий напрямок був роботи в секретаріаті. І займались цим питанням дуже і дуже конкретно, і багато, і стосовно пенсії, і стосовно компенсації, і так далі, і так далі. Що стосується, власне, рішення Європейського суду, ну так, власне, тут це, скоріше, проблема тих адвокатів, які писали заяви до Європейського суду з прав людини, в зв'язку з чим ще жодна справа не розглянута. Дякую. Як ви оцінюєте роботу генерального прокурора Юрія Луценка на своїй посаді? І не вважаєте ви, що він, по суті, розвалював генеральну прокуратуру? І він, м'яко кажучи, не є спеціалістом з даної галузі, і з вашої точки зору? Частині розвалював, ні, не скажу, бо всередині прокуратури не знаходилося, всередині її не бачила, чесно скажу. І мені, чесно кажучи, навіть в голову не приходила думка аналізувати всередини ситуацію в прокуратурі. Що стосується того, що він перебував на посаді, не маючи при цьому відповідної юридичної освіти, але маючи при цьому певні політичні погляди, мені здається, що це неправильно при всій моїй повазі і хорошому ставленні, до речі, до Юрія Луценка, тому що його справою так само я займалась, до речі, як, ну, власне, і всіма решта перечисленими. І тому у мене, в принципі, з ним нормальні дружні відносини. Ну, тобто ви вважаєте, що при Януковичі його посадили з політичних мотивів? Ні, я і тоді, і зараз не дозволяю собі оцінювати рішення судів. У нього було рішення суду, згідно з яким він мав перебувати в місцях позбавлення волі. Відповідно, моє завдання було зробити так, щоб його перебування, так само, як і всіх решта в'язнів, відповідало стандартам в частині дотримання прав людини. Ну, принаймні, наближалось до цих стандартів. Щоб не було порушень, тому що коли дружина казала про те, що він не отримує медичної допомоги, відповідно, я або мала добитись того, щоб медична допомога була надана. Зеленка та цитрамон? Там дуже така... Ну, тут різні бувають ситуації в частині зеленки і цитрамону. Тут різні бувають ситуації. Знову-таки, узагальнювати не буду. По-різному відбувається в різних місцях позбавлення волі.
дуже по-різному, повірте мені. Як ви можете прокоментувати, що робити з заявою, верніше не заявою, а з підозрою до Сталіна та Берії, яку Луценко ініціював? Це нісенітниця. Просто нісенітниця. І політична заява, більше нічого. Тобто просто прокурор займався не тим, чим треба. В даній конкретній справі, мабуть, що так. Усіх решта не знаю, що треба аналізувати. Як на практиці реальна ситуація в СІЗО, я думаю, що вам відома. Тобто, ви ж розумієте, що правила, за якими там отримують людей, сказати їх якимось людськими, це збрехати. І, тобто, навіть така дрібниця, наприклад, що не можна там мультиварки, щоб приготувати якийсь суп собі. Тобто, я, наприклад, дуже часто куштував борщ, який приготували за допомогою пластикового відра із підкраски, за допомогою кип'ятильника. Так, знаю. Яким чином, в принципі, допустилася така ситуація, і яким чином конкретно ви намагалися це змінити? Слухайте, цікаво. Таке враження, що ви нарешті запросили одну людину, яка вже зараз не на посаді, запросили до себе в гості, і зараз намагаєтесь всі проблеми, які відбуваються в державі, повісити на її голову. Я вам поясню, яким чином це. Проблем вже досить багато, і тільки дуже маленькою частиною, як озвучує. У нас є взагалі-то така посада, яка називається міністр юстиції, який вже досить давно, напротязі останніх, якщо я не помиляюсь, 10-12 років, відповідає в тому числі і за ситуацію з правами людини в пенітенціарній системі. Дійсно відповідає. Тобто не просто моніторить, як омбудсмен, який здійснює моніторинг дотримання прав людини, в тому числі в місцях несвободи. А людина, яка відповідає за це. Відчуваєте різницю? Моніторинг і відповідає за це, так? Так от, міністр юстиції, міністр юстиції і, відповідно, керівник Державної кримінально-виконавчої системи мають зробити так, щоб умови в слідчих ізоляторах були людськими. А омбудсмен виключно проводить моніторинг, відкриває двері для громадськості, громадськість разом з омбудсменом заходить і, відповідно, каже, міністр юстиції, дивись, отут погано, з медициною погано. Те, що там лікар не має бути в погонах, це однозначно, тому що він не має виконувати команди, він має виконувати клятву лікаря. Відповідно, давайте знімемо погони з лікаря, давайте зробимо можливим там мультиварки. У нас виникає питання, чому можна тільки чорний олівець в умовах слідчого ізолятора, чому не можна кольорові олівці? Чому не можна певні ще речі, і чому взагалі не можна зробити нормальне харчування, так, щоб не треба було готувати борщ в пластиковому відрі? Відповідно, міністр юстиції це все отримує і каже, да, дуже цікава позиція, дякую тобі, омбудсмен. Ми дійсно спробуємо зараз покращити ситуацію. Але це, почекайте, не перебивайте мене, будь ласка, але це відбувається в нормальній країні. В нашій країні у нас був представник політичної сили на посаді міністра юстиції. Ця політична сила була категорично проти конкретного омбудсмена. І тому міністр юстиції не реагував. Відповідно, для того, щоб відреагував міністр юстиції на ті порушення, про які я говорила, і на ті ідеї, які я висловлювала в частині покращення, треба було, щоб ми спільно з генеральним прокурором Юрієм Луценком звертались до керівника уряду для того, щоб відділити медицину від Міністерства юстиції і передати його в МОЗ. Спільне звернення було. Прем'єр-міністр підтримав, МОЗ підтримав, Мін'юст не віддав. Знаєте чому? Тому що це грошей коштує. Мін'юст це не віддавав. В даному випадку винен омбудсмен чи міністр юстиції? Думаю, що міністр юстиції. Тому, як тільки буде у вас на той момент міністром юстиції був пан Петренко, як тільки буде у вас на інтерв'ю, одразу запитайте, будь ласка, чому вам доводилось готувати в пластиковому відрі? Обов'язково запитаю, але просто реально ситуація досить серйозна. Я думаю, що... Безперечно, серйозно навіть те, що у нас є слідчі ізолятори, яким більше 300 років. І те, що вони існують ще на сьогоднішній день. Те, що вони знаходяться в центрі Львова, в центрі Києва, в центрі Хмельницького і так далі. Це величезна проблема, як на мене. Просто реально смертна кара – це не таке тяжке покарання, стосовно, якщо просто аналізувати і порівнювати з тими умовами тримання людей. Я з вами погоджуюсь. В цих місцях. І неодноразово про це писала.
Дякую. Я все ж таки вважаю, що була дуже цікава розмова. Я вам дякую. Принаймні, з вашою справою розібралися точно. Це була програма «Без протоколу». З вами був я, її ведучий Дмитро Василець. Сьогодні у нас в гостях була Валерія Лутковська. До зустрічі.